Обережно підроблений хліб про фальсифікати алкоголю, тютюну – усі ми чули і не раз. А от про те, що ринок неякісного хліба є і процвітає, знає далеко не кожен. Буханець як буханець, м'який, духмяний. Але якщо він не має сертифікату якості, знайте, печеться він без дотримання технологій, з борошна невідомого походження та хто знав, в якому підвалі. Тему досліджувала наша Ірина Дідух. Чи борошна. Скоренку хліба на добу споживає кожен українець. Так стверджує офіційна статистика. Цифра нереальна, говорять хлібопекарі, адже це норма блокадного Ленінграда. Насправді українці їдять мучного значно більше, але тут тіньова випічка. Які наслідки тінізації ринку? Важко і страшно уявити, що в яких умовах може вироблятися хліб нелегітимного виробника. Антисанітарія, відсутність контролю за рецептурами, за технологіями – це одна сторона, це безпечний, небезпечний продукт. З іншого боку, це несплата податків в бюджет. Фахівці ринку наголошують, на якість хліба впливає все – сировина, технологія та умови виробництва. Тому радять купувати, якщо не у перевірених, то принаймні потужних підприємств. Адже вони мають кошти на якісну пшеницю, залучення нових технологій та модернізацію устаткування. Як-то автоматизоване виробництво, де хлібини рука пекаря не торкається. В радянські часи, ну і зараз на багатьох підприємствах ми готуємо розчини певною плотністю, так? І потім ці розчини дозуються до дозувальної станції. Ну, ви розумієте, людина там досипала, не досипала, плотність там перевірили, не перевірили. Таким чином ми відмовились від цього і все, зараз бачите, сіль, цукор, борошно, це все дозується в сухому вигляді. Перед тим, як поступити на підприємство, от ми приймаємо на виробництво сировину, вся сировина обов'язково проходить контроль. В нашій державі законом заборонено використання консервантів у хлібобулочному виробництві. Та чимало кустарних цехів нехтують цим табу. Такий виріб легко впізнати. Як правило, він надто пухкий та м'який. Це явно, що от хліб приготували, ну, стабілізували середину, зробили її таку більш щільну. Бачите, вони як губка такі. Якщо хліб виготовлений на заквасках, на дріжджах, він більше такий плотніший. Хліб зроблений на заквасці. От структура м'якушки, вона настільки щільна, неможливо його роздути, щоб він був от на натуральному продукті. Оце хліб зроблений на заквасках. Деякі потужні підприємства використовують європейський досвід. Останнє нововведення – глибока заморозка напівфабрикату. Випечений на 95% виріб консервують при мінус 30 за Цельсієм. Це зберігає корисні властивості, а термін придатності збільшується до півроку. Такий хліб потрібно просто допекти 5-10 хвилин. Хліб зроблено таким чином, що ми можемо в будь-який момент контролювати якість продукції. Тобто видно вся продукція, які стадії вона проходить під час випічки. І це дає таким чином впливати, якщо щось буває, то на технологічний процес вплинути таким чином, щоб мінімізувати втрати. Ну, як бачите, людей майже немає, все автоматизовано. Соцопитування твердять, українці знають про існування підробленого хлібу та забувають про це у крамницях. Не натрапити на фальшивку допомагає допитливість. В магазинах слід не соромитись запитувати сертифікат якості. Ще краще купувати мучне у фірмових магазинах. Ірина Дідук, Володимир Гірявенко, телеканал Віта.